Ось як ми обіцяли, будемо розбирати різновидність апатії і депресії. Ми говорили, що нас завідає ось ця красуня, ось я прошу режисерів навіть показати, і Діана Сович-Сідун, будемо Сідун-Сович, перепрошую. Це мене не веде в стан повного стресу, депресії. Можете називати як хочете. Отож, якщо ви сонливі, якщо у вас постійна жартівливість, у вас депресія. Але це не точно. Ми з Діаною зараз будемо розбирати всі ці поняття. Ось що таке пасивна депресія і звідки вона взагалі береться? Ну, я би навіть сказала поняття певного стресу, в якому ми перебуваємо, напевно, щодня. А якщо так, ну, провести, грубо кажучи, навіть я сьогодні прокинулася раніше, ніж зазвичай, і я вже перебуваю в певному стані стресу. Ну, за рахунок того, що я мотивована, мій організм мобілізувався зараз, і я зараз дуже буду активна, проте все одно ресурси і сили організму мають властивість виснажуватися, і мені треба буде після ефіру трошки відновитися, так? А так як ми перебуваємо в стані постійного і соціального стресу, соціально-політичного, не побоюсь цього слова, а ми перебуваємо постійно в стані економічного такого стресу, я би сказала. Тобто ми постійно тривожимося про щось, і це не може не відкладатися на нашу психофізіологію, на наше здоров'я. Але поняття депресії – це насправді дуже вузьке поняття, це досить клінічне таке визначення. Не можна називати те, що ми перебуваємо сьогодні в поганому настрої, ми сонливі, ми дратівливі, або у нас відсутність сьогодні апетит, або ми навпаки заїдаємо багато. Або у нас зламався ніг. Або у нас зламався ніг, так то не можна кричати, що у мене депресія. Ну, це не депресія, це правда стрес. Проте, якщо цей стрес і певні там постійні чинники, ну там сукупність певних подразників, чинників, вона довго тривала, більше 2 тижнів, тобто більше 2-3 тижнів ми перебуваємо в стані постійного пригнічення, постійного такого негативного ставлення до себе, тобто це може бути і ненависть до себе, це може бути і, ну, на жаль, мушу про це проговорити, суїцидальні думки, це може бути, знову ж таки, така постійна тривожність, відсутність сну, або навпаки сонливість, це може бути відсутність апетиту, або навпаки заїдання, тобто тривожності. Тобто ми говоримо вже про серйозне захворювання, так, це так вже розумію. Вражається, ну, насправді, щоб пояснити, наскільки це все серйозно, аби люди трошки вміли розмежовувати ці поняття, я можу сказати про те, що вражається, насправді, фронтальна зона мозку, тобто це не є все так просто. І це впливає, ну, а ця фронтальна зона мозку впливає на нашу лімбічну систему, яка відповідає за емоційність, і тому ми можемо говорити про стан певного пригнічення. Але це не тому, що не виправдалися певні наші очікування з реальністю, не тому, що я сьогодні планувала вдягнути гарну сукенку, а на вулиці дощ, у мене депресія. Не тому, що моя дитина отримала 2 чи мій чоловік там купив не той хлібчик додому. Добре, вияснили, що робити далі? Що робити далі? А що ви робите далі? От я не знаю. Йдемо на каву і все. От ми так, да, намагаємося, знаєш, вранку піднімати настрій глядачам, те, щоб вони не знають, може, що робити далі, а ми намагаємося за них переключити їх, сублімувати на щось. Правильно робимо, так? Переключатися на щось. Тобто, знаєте, мені дуже є така певна якість і властивість, це невміння насолоджуватись життям. Я би назвала її ще одною з базових потреб людини, насправді. Тому що нас вчать говорити, ходити, аналізувати, мислити. А хто нас вчить насолоджуватися життям? ТВ. Ну, такое. Ну, насправді... Точно не родина і не батьки, хіба що є позитивний досвід дуже, спілкування, ні, може бути, так? Насправді, це має бути в ранньому дитинстві, це, ну, ця навичка, ця якість бути привита до виховання дитини. Але, на жаль, я цього не спостерігаю в багатьох родинах, я цього не спостерігаю в школах, в університетах. Це така якось саморегуляція, яка потім формується в людини, вміння насолоджуватись життям, це вміння переключатися, це вміння отримувати задоволення від моменту тут і тепер, ну, наприклад, те, що я роблю зараз. А ти не думаєш, що якщо людина переключиться, вона може теж поринути в якісь інші речі, які теж її затягнуть, і вона перебор вже буде мати в тих речах. Що є таке, знаєш, от кидаю курити, і їм починаю пити. Та, от, щоб відвикнути від нічого, буває дуже обережно, насправді, тому що ми постійно знаходимося, що тоді виникає стимул, тобто і реакція певна, тобто ми постійно в пошуках певного насолоди, да? Штучне створення собі яких зовнішніх чинників, а насправді це є внутрішній наш чинник. Тому що насолоду від того ж куріння кожна людина отримує по-різному. Для когось це є просто звичка, для когось це терапевтичний процес, тільки ті хвилинки наодинці з собою, яких я можу побути. Да? Тобто це зовсім два різні поняття. Тому я навіть однозначно не можу сказати, що куріння – це мага шкідливо. Це, направду, шкідливо для нашої фізіології, але для когось це єдиний момент якогось терапевтичного вживання. А віриш, що психосоматичне налаштування себе проти депресії, тобто є такий момент штучної посмішки, десь вичитала, колись не пам'ятаю, хто написав, якийсь чинник, що якщо ти змушуєш себе протягом дня сміятися штучно, в кінці кінців організм в це повірить. Що скажеш про це? Знаєте, це такий момент автотренінгу, да?
напевно. Коли а там... воно працює от як психолог, що ти можеш дуже сказати? Щиро можу сказати, що далеко не завжди. Не тобто завжди, людина, так, яка направду перебуває в стані депресії, яка лежить, яка не хоче, не мотивована до цього життя, і сказати, посміхається 32 рази, вона тобі скаже, дякую, гарно, до побачення. Не зовсім той метод. Важливо моментами проговорювати собі, що я там ціннісна, гарна, гарний, я щасливий, проте, якщо це не так, афірмації не працюють. На жаль. Значно глибше треба шукати причину. Тобто це довготривалий може навіть бути процес, процес певної психотерапії може навіть бути. Ну, тобто такими зовнішніми чинниками можна себе ситуативно переключати. Правда. Але, знову ж таки, ситуативно. Які взагалі мають бути ось такі чинники, прояви депресії, аби ми вже зрозуміли, що варто звернутися до спеціаліста, і як довго воно має протікати? Ну от, знову ж таки, проговорюю, що це стан постійного пригнічення, емоційного пригнічення. Коли тобто, якщо я не ти хочу... рік ходиш пригнічений, варто піти до психолога. Я думаю, якщо ви вже рік будете ходити пригнічений, то вас самі відправлять всі рідні близькі, які мотивовані до того, щоб ви жили продуктивно, відправлять вас до психолога чи до психотерапевта. Насправді більше 2-3 тижнів, якщо ми говоримо про те, що я не хочу їсти, або знову ж таки, заїдаю емоційно. Тобто я не хочу їсти, але я їм, тому що мені тривожно. Якщо я не люблю себе, я ненавиджу себе, мені погано в процесі, знову ж таки, тут і тепер. Я хочу постійно або спати, або просто лежати, щоб на ніхто не чіпав. Я втрачаю бажання доглядати за собою. Навіть елементарно це до гігієни доходить. Це не просто нафарбувати губи, це чистити зуби, це ходити в ванну, приймати душ і так далі, тому подібне. Це постійна, може бути тривожність, плаксивість, я би сказала, роздратування. Тобто це абсолютно такий стан, коли я безрадісна і мене нічого не тішить, нічого не задовільняє в цьому житті. Що можуть зробити близькі люди, аби не наробити шкоди цій людині, або навпаки витягнути її з цього стану? Прийняти цей стан. Це дуже важливо навчитися приймати такі стани в людини. Тому що ми зразу, коли бачимо, навіть я бачу те, що в побутовому житті, ми бачимо, що людина плаче. Що ми робимо? Не плач. Не плачте. Тому що нам некомфортно, коли людина плаче. Тому що ми не знаємо, що робити з тією людиною, яка плаче. Дуже набагато важче їй сказати, давай я побуду з тобою в цьому процесі. Можна додати гучності на телевізорі? Можна. Але не впевнена, що таким родичам будуть раді в хаті. Ну, тобто важливо пам'ятати, що певна сукупність має бути. Тобто це не тільки один із процесів постійна плаксивість, тому що навіть постійна плаксивість жінки це може бути свідчити про те, що вона зараз перебуває в певному гормональному стані. Добре, але що це не депресія. Побути з людиною в цьому стані, що ти маєш на увазі? Прийняти і дати їй виразити певну підтримку. І запитати її, а чого хоче зараз ти? І людина, хай замислиться про те, чого хочу зараз я. Аби мене, правда, побули в цьому процесі і не чіпали, і, можливо, воно, правда, якось воно переключусь на якусь іншу амплітуду. Або все-таки дай мені контакт того чи іншого психолога. Це може бути ряд психологів, це може бути і невропатолог, і психотерапевт, і психіатр навіть. Тобто це може бути цілий ряд фахівців. Знаєш, Лада, якраз подумала, дійсно, от коли десь, мабуть, не знаю, чи була в мене справжня депресія, але коли навіть нервую, я не ставлю собі ці питання, а чого я хочу, а чому я нервую? А що ти хочеш? Так, от справді не знаю, ось Діана так гарно сказала. Ось ти подумай, чим ти хочеш займатися. Взагалі, а ось такі кардинальні рішення, як зміна місця, для прикладу, відпустка, зараз все кидаю, махну на Мальдіви і все в мене буде добре. Вони позитивно впливають чи нічого не міняється? По суті? Ми можемо втікати від себе, можемо втікати в емоційні покупки. Можливо, треба ось така пауза для ось цього, не знаю, переміни. Побути з собою, так, побути в контакті з собою, це, напевно, найважливіше, задати собі відверто щиро запитання, чого хочу я, де хочу я, з ким хочу я, і що взагалі відбувається навколо мене, чому виник цей стан. Чи він тягнеться, можливо, з раннього дитинства, чи він виник там в ході останніх подій. Тобто це такі питання, які ми зазвичай, як сказали Іринка, ми собі їх не ставимо, ми приймаємо все по факту, як воно є, але все глибше. І треба навчитися дивитися всередину трошки себе і познайомитися з собою для того, щоб дати собі певні відповіді. Тому що це навіть, що ви проговорили, поїхати кудись, це також може бути один з факторів стресу. Переїзд, відпочинок, іспити, весілля, народження дітей – це також стрес, який може в ході невдалих подій перетворитися в стан депресії. Чи можуть діти депресувати? Знаєш, от, мабуть, в пострадянських сім'ях дуже гостро, дуже часто я зустрічала серед своїх знайомих таке формулювання, коли мама, а коли донька або син кажуть мамі, у мене депресія, мама сміється, скільки тобі років, у тебе такого не може бути. Чи може бути в дітей, чи все-таки це десь надумано і це гормонально? Це найгірше, що мама може сказати, що скільки тобі там років, від чого тобі депресувати. Насправді я зараз працюю з категорією підлітків, батьки, яких дуже мотивовані, щоб дитина їхня була щаслива і продуктивно могла жити і функціонувати, це
підлітки, які перебувають в стані затяжної депресії, насправді, тому що була відсутність.